Я казала, знімаю апарат, я практично нічого не чую. Ані Єрмаковій 11 років. Про те, що у неї проблеми зі слухом, родина дівчинки дізналася не одразу. Те, що зі слухом проблеми у неї, дякуємо дуже нашим вихователям дитячого садочка. Бо ну, ми бачили, вона уповільнено, якби пішла вона в півтора роки, от, падала, ми працювали над цим, щоб, ну, тобто, ну, і думали, що це проблеми з м'язами, ну, органів ротової порожнини, тобто виходить, що вона коверкала слова, те, що в неї специфічна вимова. Ну, якось ми думали, що це обумовлено її дитячим церебральним паралічем, основним діагнозом. От. Але звернули на це увагу в дитячому садочку вихователі. Вона чує 85 дБ. От, для, ну, і, тобто це гучний звук, коли кричить в ухо їй хтось. Без апаратів дитина не чує. Дівчинка вперше скористалася слуховим апаратом у 5 років. Для того, щоб чути, їй потрібно 2 пристрої. Ціна одного – 50 тисяч гривень. Коли надіваю свої слухові апарати, я все нормально чую. Я буваю, читаю по губам. Некоторі знімають маску, а некоторі – ні. Аня займається плаванням, карате та малює. Це кішка, яка мого тренера Ася. Тобто, якщо повністю, то це Асука. Є ще, у неї є кот Олаф. І виходить, що я нарисувала либо на день рождения, либо на Святого Миколая. У мене ще вибило. У Анастасії Макаренко донька також має порушення слуху. Вже 6 років. Останній раз, 2014 року, видавали ці слухові апарати, якісні, цифрові, які закуповував інститут отоларингології в місті Києві. І вже 6 років діти їх не отримують, бо з 2018-го інститут перепрофілювався і він тільки фінансує кохлеарну імплантацію. А діти, які не підпадають під ступінь тяжкості порушення слуху, вони повинні бути забезпечені слуховими апаратами. І тому в інституті цього не роблять на місцях, ну, тобто в інституті вже не роблять, на місцях ще цього не роблять. На обліку в медзакладах міста 68 дітей, які потребують слухові апарати. Структурний підрозділ ліквідований, який займався цими питаннями, але до нормативно-правової бази відповідні зміни внесені не було. Не були. І таким чином якби сталася колізія в нормативних актах, і діючий, але чинний, але не може бути виконаний. На сьогоднішній день на обліку у нас перебуває 15 дітей, які вже надали повні пакети документів з тими визначеними апаратами, які їм необхідні. На придбання для них апаратів необхідно 1 200 000 гривень. Половину з необхідної суми планують виділити у 2021 році, розповіла заступниця міського голови Альона Дмитрівська. Плануємо, що в наступному році буде виділено 510 тисяч гривень на ці заходи. І також буде вже розроблений порядок, але це проєкт. Поки що ми зупиняємося на тому, що це будуть діти до 18 років, а в подальшому вже будуть там розроблятися інші порядки і вноситися зміни до програми «Милосердя». На кожний слуховий апарат буде з міського бюджету виділятися 50%, але не більше 50 тисяч.